What is happiness for you? Технічні негаразди, але сподіваємося, що ми таки відновимо зв'язок із Олексієм Савіцьким. Президент України Віктор Янукович прибув до Вільнюса. На завтра у голови держави заплановані зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом. У європейських партнерів ще є надія на підписання Україною угоди. Натомість українська опозиція заявляє, що Янукович ніколи не матиме бажання підписати угоду про асоціацію. Про це у Вільнюсі, зокрема, сказав лідер партії УДАР Віталій Кличко. Він запевнив представників Євросоюзу, що опозиційні сили і суспільство продовжать боротьбу за демократичну європейську Україну. Про перший день роботи саміту розкаже спеціальний кореспондент ТВА Віктор Чернишук. Віктор, вітаємо. Чекаємо подробиць. Вітаю, колеги. Взагалі на Вільнюському саміті багато подій, зустрічей відбувається поза графіком. Якщо зустріч президента Литви і України, на яку очікують сьогодні, ввечері планувалося завдалегідь, робочі засідання глав європейських держав, які мають виробити пропозиції для України, є позачерговим. Європейські партнери розуміють тиск і загрози з боку Росії і мають намір запропонувати допомогу Україні. Тому Європейський Союз буде пропонувати підписання угоди безпосередньо на саміту з усіма пакетами гарантій. У той самий час на саміті відбулися важливі зустрічі громадських діячів, партійних лідерів і парламентарів, представники яких вже підписали угоду про асоціацію. Правда, вона не має юридичної сили, але в ній представники суспільства і депутати парламентів Європейського Союзу і України беруть зобов'язання щодо імплементації фактичної угоди. Це прискорить початок їх дії. В рамках саміту відбувся і діловий форум, на якому не лише пропонувалися передові ідеї для запобігання Україною кризи від зменшення експорту в Росії, але й конкретні проекти по співпраці бізнесменів ЄС і України.
Тут також були запропоновані ґрунтовані розрахунки відомих економістів, згідно яких загроза від зменшення товарообігу з східним ринком в Україні значно перебільшена. Крім того, в українських розрахунках не вмотивовано, не включено компенсацію і прибутки від експорту на ринку Європейського Союзу. У Вінниці вже підписано угоду про авіацію, тобто спільне небо між Україною і ЄС, пораховано угоду між ЄС і Грузією, оголошено про надання Молдові безвізового режиму. Навколо саміту теж відбуваються різні події. Так, українці зорганізували власний Євромайдан на душ Палаца Володимира, який зараз і відбувається той майдан. І в тому палаці почався саміт. Перед пів відбувався хода через все старе місто і центр Вінниці, в якому взяли участь представники України і Литви. У громадських конференціях, що відбуваються в рамках саміту, взяли участь європарламентарі і представники української опозиції. Виступаючи перед членами Європарламенту, лідер Удару Віталій Кличко сказав, що європейські, мабуть,